вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вітаннячка глядачам каналу «Сім нот свята». Сьогодні свої неповторні 20 святкує панченко Вікторія із села Рудківці. Вітання приймайте, Вікторія, від люблячого батька. Вітає сестричка Анастасія, бабуся, тітка, Таня та двоюрідна сестричка Настя. Вітаємо зі святом, з твоїм світлим ювілеєм, наша дорогенька, кажуть найдорожчі. Адже сьогодні прекрасні 20, і ми хочемо побажати, щоби сонечко тобі завжди в житті світило ясно. Щоби ти була справжньою переможницею у всьому, за що б не взялася. Щоби досягала мети і втілювала легко мрії в реальність. Хай тобі щастить, наша рідна, і в житті твоєму трапляються тільки найкращі події, а на шляху на тебе чекає все тільки світле і прекрасне, чудове і безхмарне. Хай любов'ю буде сповнений кожен день твого прекрасного майбутнього. А ти, наша квіточко, тільки розквітай з роками, набирайся сили і натхнення на все чудове у твоєму майбутньому. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, твоїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Дякую.